Сергій Бондур, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Миколаївській області, член спілки журналістів України, член експертної ради журналу «Телерадіокур'єр». Доброго ранку, вітаємо вас у студії ранкової програми «Новий день». Вітаю вас. Усіх наших глядачів досить турбує питання відключення аналогового телебачення, тому що вони втратять можливість переглядати свої улюблені серіали, всі свої улюблені телепрограми, ті, хто залишається на аналоговому телебаченні. Чому ж така ситуація відбувається і в чому передумова відключення аналогу? Ну, відбувається це з дуже простої причини. Просто неможливо в мегаполісі усім жити в одноповерхових будинках, так? Ну, місця не вистачить. Те саме зараз відбувається в ефірі. Не забуваємо, ми знаходимося у самісінькому центрі Європи, і географічно навколо нас усі країни з дуже розвиненим ефірним мовленням. Це не лише телебачення, радіо, це і широкосмуговий інтернет, і т.д., і т.п. Просто тісно, не поміщаємося. Один аналоговий канал займає стільки місця з усіма своїми гармоніками, що на цьому місці можна розмістити більше десятка цифрових або організувати, скажімо, всемиколаївський вільний доступ до інтернету без обмежень. Як розумієте, це природний ресурс, він належить народу і державі, він повинен використовуватися таким чином, аби при носити зиск, а не тягнути назад. Ми повинні були це зробити, якщо чесно, ще років 6 тому. 7 років назад повидавали цифрові ліцензії, в тому числі і ваша компанія отримала. І просто відкладалися. Саме з-за того, що ніхто не знав, як воно буде, коли, як люди зможуть скупити. Тоді десь 5 років назад було роздано соціальні, так би, ці приймачі безкоштовно через райсобеси. На сьогодні, на жаль, я більш ніж упевнений, що більшість із них десь або викинута, або перепродувана. І все ж це відключення відбудеться, тому що фактично навколо нас не лишилося нікого, хто мовив би в аналозі. Історія питання така самісінька, як в 70-х роках минулого століття, була у Радянському Союзі. Тобто зробили один, другий, третій метрові канали і вперлися. Все, на цих частотах більше мовити не можна. І тоді вводили дециметрове телебачення. І незважаючи на те, що то був РСР, але ніхто нікому ніяких соціальних приставок не видавав. Хто хотів дивитися більше, ніж два канали, той йшов, купував приставку, дивився ЦТ2, УТ2 і тому подібне. Зараз ситуація фактично така самісінька. Ті, хто вже купив приставку Т2 цифрового телебачення, той уже розуміє, що він вмикає антену в цю приставку, отой шнурочок, який додається до приставки, від приставки до антени, і бачить 32 канали на тому місці, де було 4. Антену міняти для цього не потрібно. Зараз на телеекранах дуже часто транслюють цю соціальну рекламу, якій навіть бабуся може справитись із приймачем Т2, настроїти собі телебачення і переглядати 32 канали у якісному зображенні. Але чи дійсно це і насправді так легко, як показують у рекламі? Ну, ця реклама, на мій погляд, свідчить про деякі ліньки більшості із трансляційників, тому що, отак як і свого часу, аби просто донести до людей оцю думку, що люди добрі, рано чи пізно вимкнемо, і вам доведеться купувати цю приставку, Національна рада зобов'язала всіх компаній 5% соціальної реклами приділяти розвитку цифри. І всі взяли цей один ролик і крутили. А до того ролики навіть не видно, куди та бабуся його, вибачте, втикала той шнурочок. А на мій погляд, зараз би варто і просто в газетах друкувати. До речі, та сама «Південна правда» Миколаївська обласна, вона це зробила. «Вечірній Миколаїв», наша міська газета, це зробили. Тобто просто графік, коробочка, от сюди втикаєте від антени шнурочок, берете інший шнурочок, який від коробочки до телевізору. Якщо хочете дивитися одночасно і аналог, а в аналоги місцеві канали і НСТУ залишаться до кінця року, то просто треба купити такий, чи зробити такий от
кусочок цього самого антенного провода, та вони на ринку по 5, по 10 гривень. І теж і паралельно підімкнути. Там є вхід і вихід. І будете, будь ласка, дивитися, як дивилися б там, я не знаю, магнітофон і, чи щось інше на АВІ і каналах. Перш за все, що хотілося б сказати, люди добрі, не чекайте 1 вересня. Ідіть в магазини, ідіть на ринки, купуйте ці приставки. Тому що, скажімо прямо, торгівля така річ тонка і трошки не соціальна. І, як показує не лише наша світова практика, на момент відключення аналогового телебачення, коли люди вмикають, а там лишилося лише, там, грубо кажучи, три канали, НСТУ і два місцевих, і все. І біжать на ринок чи в магазини купувати, то якщо 280-350 гривень вже два місяці назад вартували ці приставки, то сьогодні я вже по 450, і по 500, і по 700 бачив. І на 1 вересня ціна буде зростати і зростати. Ми ж це розуміємо. Ні жоден торговець не таку можливість не впустить. А ось 1 вересня усіх лякають і транслюють оголошення на телеканалах, що пропадуть зовсім усі канали і не буде що переглядати. Але зараз ми розуміємо, що декілька каналів все ж таки залишиться. І у наших глядачів буде можливість все ж таки переглядати хоча б місцеві, але телеканали будуть. Не лише місцеві. Для того, аби не позбавити людей зовсім сигналу, для того, аби оцей період в якихось пару місяців, коли попит, ажіотажний на приставки, на приймачі Т2 зійде на ніщо, і ціни повернуться до більш-менш розумних, залишено із центральних каналів НСТУ і ті місцеві канали, які не мовлять в цифрі. Для Миколаєва, Миколаївської області, це у Миколаєві 35-й канал залишиться і ТМ, ну і ЮА перший. Для області, у кого, які, наприклад, в Первомайську залишиться Олта і НСТУ, це один канал, там вони йдуть. Тобто для наших глядачів зараз є невеличка підказочка. Для тих, хто не хоче зараз у дуже високу таку ціну дороговартісну брати приймач, вони можуть почекати трошки, поки спаде спалах. Ну, я думаю, що цей тиждень ще ціни більш-менш будуть триматися. Ну, як ми знаємо, знову-таки наші реалії, якщо ціна вже на щось підскакує, то потім вона до того самого рівня не спускається. Так що можна або зараз, а звичайно, варто встигнути вже зараз. Так. А от бігти 1 чи 2 вересня, то, мабуть, вже буде... Не варто. Не варто. Дякуємо, що сьогодні звітали в нашій студії, заспокоїли наших телеглядачів про те, що улюблені телепрограми вони зможуть переглядати. Варто просто про це потурбуватися заздалегідь, розпочинаючи вже з цієї годинки. Але, друзі, не варто прям сильно поспішати. Додивлюємось новий день, і вже після цього можна бігти за приймачем Т2. Ми дякуємо, що ви сьогодні звітали до нашої студії.